Ну, я хочу сказать, что так это, видно, что футбольное поле, потому что пружинит так. Видно, основу тоже ремонтировали, да? Основу подремонтировали, да, и плюс наносили Сколько таких резиновую полей мы покрытие. заработали в цьому році? За кошти местного бюджета 5. 5. Шестая школа. Шестая школа, потом пятая школа. Сьогодні ми показуємо ті об'єкти, які були зроблені за ініціативою мешканців. Перші об'єкти це ті, які були зроблені, це проспект Шевченка, футбольне поле, ну як приклад, сьогодні ми на нього подивимось. І також це те, що в дворах мешканців зроблено за їх ініціативою, коли вони самі збирали підписи, коли вони самі виходили з пропозицією по проєкту. І це проєкт облаштування спортивного майданчика, футбольного поля. А зараз ми знаходимося в шостій школі. Це також сьогодні є така, згідно ініціатив і мешканців, і ініціатив і депутатів, і моєї особистої ініціативи, це облаштування спортивних ремонт і будівництво нових спортивних майданчиків на території шкіл. Це не тільки футбольні поля, це також є і гімнастичні майданчики, і дитячі майданчики. А от що стосується футбольних полів, то таких футбольних полів для міні-футболу ми зробили в цьому році 5. По школах і по дворових територіях. На наступний рік, чому ми показуємо сьогодні саме спортивну інфраструктуру і чому саме футбольні поля? Тому що з 24 листопада почалося голосування за бюджет участі, за партиципаторний бюджет. Всі проекти, які подані, не всі проекти, вибачаюсь, більшість проєктів, які подані сьогодні на бюджет участі, тобто партиципаторний бюджет, це спортивна інфраструктура. І я закликаю всіх мешканців, щоб були активними не тільки при подачі, а також і при голосуванні. Сьогодні у вас є можливість прийти і віддати свій голос, висловити свою думку шляхом голосування для того, щоб ваш проєкт переміг. І потім ви змогли збудувати такий спортивний майданчик, футбольний майданчик, на якому ми з вами зараз знаходимося. Важливо чому? Тому що якщо мешканці приділяють величезну увагу і саме проєктам, які пов'язані з розвитком спорту, розвитком фізичної культури, то, мабуть, сьогодні ця проблема недопрацьована була раніше, на їх думку мешканців. І я думаю, що таким шляхом разом з мешканцями, коли ми приймаємо рішення і управляємо містом разом, потім об'єктам, проєктам і їхнім думкам, і їхнім пропозиціям, то я думаю, що це буде правильно. Тому що якщо мешканці вийшли з ініціативою, сказали, що це їм потрібно, ми їх підтримали, тому що ми підтримали чому? Тому що втілюємо в життя ми. Управління капітального будівництва, підрядні організації, ми робимо і будуємо ці об'єкти, за які мешканці самі голосують. Це дуже важливо. Тому я хотів би сказати, що закликаю всіх і мешканців активно приймати участь в голосуванні. Для вас потрібно тільки віддати свій голос, визначитися. У нас проєкти є загальноміські і локальні проєкти. Загальноміські – це те, що стосується великої кількості людей і всього міста, а локальний проєкт – це маленький проєкт на території вашого мікрорайону. Скільки обійшлося? Десь 500 тисяч. Десь 500 тисяч. Чому? 500 тисяч, тому що, в принципі, по всіх проєкт, якщо з нуля ми будуємо, то це десь біля мільйона. А тут було вже саме в шостій школі, тут було покриття, ми його відремонтували паркан навколо огорожу, але покриття повністю нове. В принципі, у нас це вже було поле з 2009 року, але воно потребувало капітального ремонту. І завдяки тому, що в цьому році виділені були кошти, у нас покриття, яке прийшло в негодність і приводило до травмування дітей, не можна було використовувати. Завдяки коштам, які були виділені, ми зараз маємо чудове сучасне покриття. Воно конче необхідне. Чому? Тому що це футбольне поле, воно не є осередком проведення тільки уроків для учнів нашої школи, а взагалі для всього мікрорайону. І тому до 15-ї години, як правило, займаються наші діти, а після 15-ї години до пізнього вечора це мешканці нашого мікрорайону, які займаються футболом на цьому полі. Ми дуже вдячні за це, нам воно дуже потрібне. В этом году было сделано
за деньги местного бюджета порядка 5. Вот сейчас еще на некоторых ведутся работы, и за деньги держбюджета 2. Значит, за местный бюджет на 6-й школе, на 22-й школе сделан Мамин сквер, сделан на 11-м НВК, сделано на 12-й школе, сделано на проспект Шевченко, 23. Вот, на сегодняшний день работы идут. На остальных объектах там сейчас занимаются установкой ограждения. В принципе, мы можем потом поехать это все посмотреть. Ориентировочно стоимость мы делаем 3 поля. Первое это крошка, второе это непосредственно искусственная трава. И в этом году начали новую технологию, это укладка именно матов. То есть маты мы увидим на проспекте Шевченко, 23. В бюджете развития дали свои предложения по поводу, по-моему, 5 полей. Ну и плюс партиципаторный бюджет, если будут выигрышные проекты, значит то же самое будем выполнять работы. А навколо нас, по вулиці, по проспекту Шевченка, ми знаходимося зараз у дворі, навколо нас 7 великих будинків. В цьому році ми на початку року і в прошлому році, на кінці прошлого року і в цьому році ми облаштували прибудинкові території. Ми зробили доріжки, зробили двори. І після цього мешканці зібрали підписи, зареєстрували проєкт рішення, вийшли з пропозицією по партиципаторному бюджету участі, і вони вже вийшли з ініціативою облаштувати тут футбольний майданчик, тому що раніше тут була так звана коробка. Вона була в занедбаному стані, тут було сміття, тут були хащі. Люди вийшли, зробили самі проєкт, розробили, подали її в міську раду на партиципаторний бюджет, проголосували всі мешканці для того, щоб ми виконали по проєкту партиципаторного бюджету будівництво тут футбольного майданчику. Це гарний приклад управління містом разом влада і громада. Коли люди бачать, що ми робимо території, вони далі хочуть самі розвивати і вкладати свій розум, своє бажання, своє вміння для того, щоб ми разом облаштовували території. Чому я кажу разом? Тому що я ще раз нагадую мешканцям про те, що все, що ми робимо, будуємо спортивні майданчики, облаштовуємо території, це все кошти громади. Єдине, що дає партиципаторний бюджет. Партиципаторний бюджет втілює саме ту ініціативу, яку хочуть мешканці. Саме це ми і робимо на даній території. Ну, хочу сказати, подякувати, перш за все, ініціативній групі. І тут ініціативну групу очолила тоді Ігнатєва Галина Георгіївна. Також їй допомагали молодь і мешканці даних будинків. І ми, як депутати вже обласної ради, які закріплені за цьому, підтримували дану ініціативу. Всі мешканці прийшли і проголосували. Чому? Бо цей майданчик, він був тут, як завжди, да? Побудований ще 50 років назад. І дійсно він був в аварійному стані, сюди неможливо було заходити. Зараз я сподіваюся, що ми тут будемо проводити, у нас є комунальні заклади, установи, є мешканці міста Суми, які хочуть розвиватися, займатися здоровим способом життя і бути спортивними, молодими і гарними. І ми тут будемо проводити змагання. Я хочу подякувати всім мешканцям і надалі продовжувати цю співпрацю влади і громади.